Добрий вечір, 19 година. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» підбиває інформаційний підсумок середи 30 жовтня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Екс-очільник управління СБУ в області Віктор Крайтор не визнає себе винним у стрілянині під стінами СБУ в 2014 році. Громада села Давидківці планує об'єднатися з громадою Хмельницького, утворивши Хмельницьку об'єднану територіальну громаду. Спортивний зал для занять джиу-джитсу відкрили сьогодні в Хмельницькому. Не визнає себе винним за жодною статтею обвинувачення. Про це під час сьогоднішнього судового засідання щодо розстрілу активістів під стінами Хмельницького СБУ у грудні 2014 року заявив колишній керівник Служби безпеки в області Віктор Крайтор. Заступник військового прокурора Хмельницького гарнізону Микола Луців звинувачує Віктора Крайтора за трьома статтями Кримінального кодексу – перевищення влади або службових повноважень, вбивство через необережність, необережне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тобто вчинені необережно тяжкого тілесного ушкодження за тих обставин, які зазначені в нормальному власті. Таке обвинувачення. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Чи ви знаєте ви себе обвинувати в такому обвинуваченні? Ні, не знаю, помилився. Суд може тягнутися кілька років, каже поранений під обласним СБУ Володимир Гаман. Та цей суд має тривати і рік, і два, і три, і шість, і сім. Ви дивіться, як вони ведуть справу. Наступне судове засідання відбудеться 21 грудня. Про це розповів суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. За його словами, на засіданні будуть досліджуватися надані стороною обвинувачення документи і експертизи. Нагадаю, 19 лютого 2014 року під стінами Хмельницького СБУ по мітингувальникам відкрили вогонь з автоматичної зброї. Тоді загинула 72-річна Людмила Шеремет та 21-річний Дмитро Пагор. 10 людей були травмовані. Громада села Давидківці планує об'єднатися з громадою Хмельницькою, утворивши Хмельницьку об'єднану територіальну громаду. Про це каже Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич. Наскільки доцільне таке об'єднання і що думають про це жителі Давидковець, дізнавалася Леся Боровець. Питання об'єднання з Хмельницькою ОТГ вирішуватимуть на сесії міської ради обласного центру. До цього обговорювали це на зборах жителів села, каже Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич. Додає, рішення прийняли на сесії сільської ради 27 червня цього року. В Хмельницькому протягом вересня-жовтня пройшли громадські обговорення. Громада міста Хмельницького не заперечує, щоб Давидківці об'єдналися до них. Тому на одній з сесій, яка має відбутися найближчим часом, буде вирішуватися це питання. І як депутати там приймуть рішення, буде далі залежати це іменно проведення дальнішої роботи. Але це робота не одного місяця, не одного дня, це робота тривала, по тому етапів, які нам треба пройти. Проти об'єднання з містом виступає місцевий житель Давидковець Анатолій Тимошенко. Каже, в складі Хмельницької ОТГ село буде фінансуватися за остаточним принципом, тож доцільно об'єднуватись з сусідніми селами. Якщо в нас зараз на даному етапі 8 мільйонів бюджет, то я так думаю, що в нас так і останеться 8 мільйонів. І ми будемо мати більше прав в своїй об'єднаній територіальній громаді розпоряджатися своїми коштами. І скільки в нас населення, так і по кількістю населення нам будуть виділяти гроші. За те, щоб давидківці об'єдналися у Хмельницьку тергромаду, виступає жителька села Сніжана Затула. У нас 70% села знаходить, більшості навчаються, працюють у місті Хмельницькому. Нам краще туди, ніж до Копистина. Це чисто моя думка, дійсно, в кожного є своя думка, але чисто моя думка, мені краще буде до Хмельницького. В разі об'єднання Давидковець Хмельницького ОТГ потрібно провести на території усієї громади вибори на голову та депутатів, розповідає радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. Будь-яким завершенням є перехід на бюджети об'єднаних територіальних громад. Тобто, якщо навіть зараз створиться об'єднана територіальна громада, вони не встигнуть перейти на бюджет, прямі міжбюджетні відносини абсолютно усієї території з наступного року, тому що проект бюджету вже поданий, вже перше читання пройшло, скоро буде у нас друге читання, тобто ніяким чином ми вже не зможемо внести цю територію як окрема громада в бюджет на 2020 рік.
Нагадаю, у Давидківцях станом на 1 січня проживало 1956 осіб. Можливість об'єднання з Копистинською ОТГ відхилили на сесії сільської ради у червні 2016 року. Вікторія Любинчук додає, Кабмін розглядає внесення змін у перспективні плани об'єднаних тергромад в Україні. Тож Хмельницькій області із запланованих 62 ОТГ може залишитися менше 50. Леся Боровець, Віктор Кривий, Андрій Гуманий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Асоціація міст України звернулася до прем'єр-міністра України Олексія Гончарука з проханням скасувати постанову уряду від 26 червня цього року, якою пропонується встановити граничні тарифи на постачання населенню теплової енергії та гарячої води. Повідомляє консультант з комунікації Хмельницького відділу Асоціації міст України Ольга Поліщук. За її словами, ці тарифи занижені, що призведе до додаткових витрат з місцевих бюджетів за час опалювального сезону в сумі 7 мільярдів гривень. Консультант додає, для більшості міст такі видатки непосильні, і впровадження нових тарифів призведе до повного припинення надання послуг з постачання теплової енергії та гарячої води населенню. 55 665 гривень зібрали сьогодні студенти Хмельницького політехнічного коледжу на благодійному ярмарку. Для цього молоді люди приготували смаколики та продавали їх усім бажаючим. Виручені кошти планують передати на підтримку Хмельницького обласного благодійного відділення «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛСНІД» та Вовковинецької школи-інтернату для дітей-сиріт. На майданчику біля політехнічного коледжу охочі куштують солодощі. Купили їх на ярмарку, для якого смаколики готували студенти разом із власними сім'ями, розповідає студентка Хмельницького політехнічного коледжу Анна Атаманюк. Всі смаколики готувалися батьками та дітьми студентів відділення комп'ютерної інженерії. Ціни в нас коливаються не більше 20 гривень, оскільки це благодійна ярмарка. І купують так студенти, викладачі, так і будь-які люди, які можуть підійти, які проходять повз нашу ярмарку. Те, що це йде на благодійність, це також багато важить, що не дарма це все готувалося. Я вважаю, що це все дуже добре, що таке робиться. Аби привернути увагу гостей до своїх столиків на ярмарку, кожне відділення готувало театральне костюмоване дійство, у якому задіяні як студенти, так і викладачі. Завідувач відділення комп'ютерної інженерії Антон Сівко на ярмарку виступив у ролі Зевса. Ми рахуємо гроші, минулого три роки підряд ми збирали найбільшу кількість, які пішли там на допомогу дітям. Директор коледжу Вадим Овчарук каже, це п'ятий ярмарок, який проводиться у коледжі. П'ятий рік поспіль ми відвідуємо Вовковинецьку школу-інтернат і допомагаємо тим дітям-сиротам, які навчаються і проживають в цій школі, різним і обладнанням, і речами різними, і різними смаколиками в тому числі. Крім того, це будинок-сиротинець, крім того, це наші воїни, які сьогодні є поранені, крім того, наш студент поранений в зоні АТО. Тобто допомагаємо всім тим, хто цього потребує. Крім того, це ВІЛ-інфіковані діти, які знаходяться в сиротинці. Я взагалі-то задоволена, що діти мають таку щиру душу, що самі виготовляють ці печива, самі їх купують, а потім кошти використовують для благодійних цілей. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Допрем'єрний показ фільму режисера Дмитра Глухенько «Той, хто Дністер» відбувся у Кам'янці-Подільському. Фільм про історію села Демшин через історію кінематографіста-аматора, ветерана Другої світової війни Григорія Павленка. Він фільмував основні віхи історії села, створив музей пам'яті полеглих односельчан. На допрем'єрний показ запросили родину Григорія Павленка та жителів Демшина. Зі слів Дмитра Глухенько, він планує перекласти стрічку англійською та показувати в інших країнах світу. Робота над фільмом почалася у 2009 році. Тоді, розповідає режисер, він приїхав в село Демшин і потрапив до кінолабораторії в музеї і дізнався частину фільмів, які знімав Григорій Павленко в 50-ті, 60-ті роки минулого сторіччя, забрали до районного центру та до столиці. Деякі вдалося повернути. 135 квадратних метрів має офіційно відкритий сьогодні в Хмельницькому спортивний зал з джиу-джитсу. Розмістився він на вулиці Старокостянтинівське шосе, 16. На відкритті побував Андрій Гуменний. Ми все вміємо, ми все зможемо і, звичайно, переможемо. На вулиці Старокостянтинівське шосе, 16, приміщення комунальної власності було здано в оренду ще на початку червня, каже президент обласної федерації з бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак.
Тобто наразі те, що ви сьогодні побачили, це той мінімум, який дає можливість працювати залу, що вже діти, батьки, дорослі можуть відвідувати цей зал. От, за нами залишається тільки прикрасити його, тобто так, зробити атмосферу більш такого місця, де можна не тільки тренуватися, а й після тренування навіть трошки відпочити. Площа приміщення 135 квадратних метрів, розділена на два зала, де одночасно можуть займатися дві вікові групи спортсменів. Ділиться Ростислав Рибак. У нас, наприклад, є декілька таких сімей, які займаються майже повністю. Є такі от випадки, де двоє дітей і двоє батьків відвідують наші секції джиу-джитсу. Анастасія Кобєшова займається джиу-джитсу вже 5 років. У новому залі тренуватися краще, каже дівчина. Цей зал набагато просторніший, ніж ті. Великі вікна, можна бачиш природу. На даний момент в мене ціль поїхати на чемпіонат світу і здобути там перше місце. Ті, хто займається спортом, ті, хто займається спортом в дитячому віці, вони відповідальніші, ніж їхні ровесники. Те саме відбувається з нею. Вона стала відповідальніша і по-дорослому дивиться на життя, скажімо, чим її однокласники. До кінця року в новому залі планують обладнати тренажери, додає Ростислав Рибак. Головні тренажери для нас – це є турнік, канати, от, і невелике обладнання для загального фізичного розвитку. Але я думаю, що це найближчим часом вже з'явиться. Андрій Гумений, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому наш випуск завершено, але ми з вами не прощаємося, бо зустрінемося о 20:30.